Вітаю вас. Це програма «Чергова частина». Я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. У центрі Житомира автомобіль в'їхав в дерево. Зупинка і стоянка з порушенням правил дорожнього руху. Патрульні проводять відпрацювання. Водій іномарки травмував поліцейського. Про це та інше далі більш детально. У центрі Житомира патрульні провели відпрацювання і почали штрафувати водіїв, що паркуються у громадських місцях, порушуючи правила дорожнього руху. У Житомирі патрульні поліцейські впродовж 2 тижнів проводять відпрацювання. Штрафують водіїв, які порушують правила зупинки та стоянки. Так, на вулиці Великій Бердичівській біля міської ради автомобіль «Шкода» зупинився під знаком заборони. Через деякий час до авто прийшов чоловік, який представився водієм власника. Патрульні винесли йому електронну постанову. Ймовірно, власник заплатить за порушення штраф. 255 гривень. Коротенько тобі треба сказати, що ви даний транспортний засіб тут не ставили. Вас попросив, передав ключі, хто саме припаркував. І дана особа тоді буде притягнута до адміністративної відповідальності. Буде йому запрошення до управління патрульної поліції, та особа буде притягуватися до адміністративної відповідальності. Депутат Юрій Мойсеєв, якому приписують автівку, від неї відхрестився. То ви заперечуєте, це не ваш авто був. Щоправда, у мережі Фейсбук житомиряни цю машину також помічали у порушниках і теж згадували прізвище Мойсеєва. Ставить свою машину на виїзді з поворота прямо на велодорожці і практично під знаком. Найбільш насиченими на порушення зупинки і стоянки є вулиці Небесної Сотні та Хлібна. Декого, враховуючи поважний вік, на перший раз попереджають і відпускають. Порушення правил дорожнього руху. Дивіться, я вас розумію, але потрібно, враховуючи ваш поважний вік, потрібно шукати десь місця, бо в даний момент ви порушуєте правила дорожнього руху, пункт 10.4. Будь ласка, перепаркуйте десь в іншому місці, добре? Все. Валентина Дорож, Данило Маменчук, телеканал СК1. У центрі Житомира автомобіль в'їхав у дерево, а медики швидкої допомоги намагалися реанімувати водія. Сама дорожньо-транспортна пригода сталася на відрізку вулиці Велика Бердичівська між вулицею Театральною і Майданом Соборним. На вулиці Великій Бердичівській, 3, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля «Шкода». За попередньою інформацією, водію транспортного засобу стало зле під час руху, в результаті чого він втратив керування та здійснив наїзд на дерево. В салоні автомобіля також перебувала ще пасажирка, яка наразі без наявних тілесних ушкоджень. На місці події працювала швидка медична допомога, водій помер у кареті швидкої. На місці події патрульні поліцейські забезпечують безпеку дорожнього руху. У Житомирі водій легкового автомобіля травмував поліцейського, наїхавши йому на ногу. Відтак було відкрито кримінальне провадження. Патрульні поліцейські, що працювали в обласному центрі, зупинили автомобіль «Opel Insignia» для перевірки документів та з'ясування законності перебування на митній території автомобіля з іноземною реєстрацією. Утім, водій, 25-річний житомирянин, повівся агресивно. Раптово почав рух та здійснив наїзд на ногу поліцейського. Патрульні наздогнали та зупинили транспортний засіб порушника. Водій продовжував поводитися агресивно та зухвало. Відтак поліцейські склали відносно нього адміністративні протоколи за статтями 122.2 на виконання водіями вимог про зупинку, статтями 173 – дрібне хуліганство та 185 – злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського кодексу України про адміністративні правопорушення. Травмованому 26-річному сержанту поліції було надано медичну допомогу. У нього діагностували пошкодження зв'язкового апарату кінцівки. Нині розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 – погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження чи позбавлення волі терміном до 5 років. Баранівська поліція розслідує дорожньо-транспортну пригоду, яку вчинив нетверезий водій. Дорожньо-транспортна пригода сталася у місті Баранівка. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ-21114, 31-річний місцевий житель, рухаючись вулицею міста, не впорався з керуванням і допустив наїзд на пішохода, 61-річну місцеву жительку, після чого зіткнувся з електроопорою на узбіччі. У результаті ДТП жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. Уранці 4 лютого жінка померла. Водія ВАЗу було освідувано на вживання алкоголю та відібрано зразки крові. За отриманими попередніми результатами, він перебував у стані алкогольного сп'яніння – 1,52 проміли. Нині поліція встановлює всі обставини події у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
У Житомирі співробітники обласного управління СБУ спільно зі слідчими Національної поліції та Житомирською обласною прокуратурою затримали учасників угруповання, яке спеціалізувалося на вимаганні грошей у містян. За даними досудового слідства, місцевий житель, раніше вже засуджений за вчинення аналогічного злочину, йому 23 роки, залучив до цього процесу декількох своїх знайомих. Створюючи штучні конфліктні ситуації, зловмисники вимагали у житомирян гроші за владнання непорозумінь. У випадку незгоди погрожували їм знищенням майна та фізичною розправою не тільки над ними особисто, але й над членами їхніх сімей. Зокрема, оперативники СБУ задокументували факт вимагання ними грошей у чергової жертви. Вимагали вони $1000 США у гривневому еквіваленті. Для того, щоб чоловік був більш зговірливим, вони його поставили на лічильника. Правоохоронці затримали фігуранта кримінального провадження у центрі Житомира одразу після передачі йому чергового траншу. Наразі триває досудове розслідування за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання йому міри запобіжного заходу. Тривають слідчі дії для документування усіх епізодів справи. У Новограді-Волинському поліцейські охорони затримали причетного до пошкодження банкомата. Працівники наряду реагування поліції охорони отримали повідомлення про спрацювання сигналізації з охоронюваного об'єкту на одній з вулиць міста. Вже за кілька хвилин поліцейські прибули на місце, де побачили розбитий екран банкомата, пошкоджену клавіатуру та зламану раму банкомата, на уламках скла були сліди крові. Правоохоронці обстежили прилеглі вулиці. У результаті виявили неподалік підозрілого хлопця. У нього були помітні свіжі подряпини на руці, про походження яких він не захотів поясняти. На місце події прибула слідчо-оперативна група Новоград-Волинського районного відділу поліції, працівники якого задокументували всі обставини та вилучили слідову інформацію. Хлопець, як з'ясувалося, 19-річний місцевий житель, визнав, що причетний до пошкодження банкомату. Тож нині триває встановлення усіх обставин події. На цьому випуск завершено. Будьте обачні і вкрай обережні. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!